Звуки повітряної тривоги харків'яни почули о 8 ранку. І вже близько 9-ї серія вибухів. Як повідомив пізніше голова Харківської обласної військової адміністрації, по обласному центру випустили 10 ракет С-300 з російського Бєлгорода. Дві вдалося збити. Поліцейські знайшли уламки 8 ракет. Вони поцілили по інфраструктурних об'єктах Харкова та Чугуївського району. Я знаю, що в ваших домах нет світла, відсутствує отоплення, прекращена подача водоснабження. Прошу вас соблюдати спокійствие і видержку. Ми обов'язково переможемо. Ми витримаємо. І харків'яни не жаліються. Весь день провели без електрики та води. Заряджають гаджети в метро. Я кожен день через цю станцію їжджу додому, бачила, що тут є можливість зарядити телефон. Вірю, що все скоро закінчиться. Відремонтують, як завжди, швидко. Все. Будемо зі світлом. І вже складають плани, що робитимуть при свічках увечері. Держимося. Все хорошо. Діти грають з папою. Що будете ввечері робити? Планували? Хочемо пожарити картошку при свічах. Води, правда, немає, але газ хоча б є. Цілий день у Харкові не їздили поїзди метрополітену. Станції працювали як укриття, а замість тролейбусів і трамваїв пустили автобуси. Я збиралась пішком прийти. Да? Навіть пішком? Да. Як сьогодні настрій? Прекрасно, як завжди. Ми вже привикли. Головне, щоб над головою нічого не літало. А к цим проблемам ми вже привикли з перших днів війни. Довго чекаєте? Півгодини. Півгодини? Змерзли? Та нормально. Далеко їхати? Ні, недалеко. Не засмутилися через сьогоднішні події? Ну, засмутились. А як же? Як настрій? Нормально. Все добре. Надіємося, що буде все добре, що починять, все скоро встановлять. Надіємося і віримо. Приблизно о 16-й годині світло стало з'являтися в містечках області. В самому Харкові енергетики досі працюють над запуском. За оптимістичними прогнозами, запустити бодай частину споживачів вдасться до кінця дня. Першими будуть заживлювати воду та теплогенеруючі підприємства. З Харкова з вірою в перемогу Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.